У ці хвилини в столиці палає Русанівська набережна. Там величезні стовпи вогню і купа жару, бо з'їхалися найкращі фаєристи з усієї Європи на міжнародний фестиваль вогню. Усі дива бачив Борис Сичалко. Якби в цьому таборі були пожежники, вони б посивіли, бо зранку до ночі тут дихають полум'ям. Обертають вогненні кулі і хулахупи. Це підготовка до міжнародного фестивалю вогню. Сюди з'їхались найкращі. Французи, німці, поляки, білоруси, росіяни та українці змагаються, хто кого перепалить. Це жива легенда європейського фаєр-шоу. Аби зворохобити глядачів Уве і Касте, з колективу під таємничою назвою «Сір Генрі Гарячий» у своїх виступах використовують стільки додаткової техніки, що аби лише її зібрати, треба кілька годин. Щоб розповісти, яким буде шоу в Україні, чоловікам навіть іноді бракує знання англійської. Дух перехоплює. Це просто фантастично. Воно викликає, от бачите на руках, мурашки по тілу. Ми робимо найбільші вогняні стовпи у всій Європі. 25 метрів заввишки. Це росіянин Іван Горбунов, добре відомий глядачам СТБ, бо виступав на шоу «Україна має талант». Дійшов до півфіналу. У нього в руках нічого не горить, не вибухає, але його виступи так зачаровують, що Івана запросили і на столичне фаєр-шоу. Це гармонія, так скажем, владіння об'єктом. Це сліяння практично фізичне з фізичним об'єктом, і це дуже круто. Це успокоює, це додає якоїсь життєвої радості, що ли. А це обсипають жаром українці в прямому сенсі слова. І якщо іноземці здобуватимуть глядача величезними стовпами вогню, фішка наших – театралізованість виступу. Для них це, знаєте, якесь камерне шоу. А наше шоу, до речі, от українське, для нас це шоу для людей. Усі глядачі потраплять у світ кіно улюбленого. Тобто це і вестерн, це і рок-паб, це і After Dark. Дуже багато костюмів, до речі, от зараз ми репетували з дівчатами, дуже багато перевдягань. Повинно багато вогню, багато піротехніки, повинно так взриватися, що глядачі мають спочатку плескати отак, потім так, потім кричати, потім пригати, а потім такий драйв все отримувати одразу. Це вже в сьоме у Києві відбувається фестиваль вогню. Розпочнеться він сьогодні, але найгарячіше, кажуть організатори, буде завтра. Завтра ж у нас буде гарячий мужчина із Германії. Перший ряд останеться доволен з мокрими штанами. Борис Сичалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна». СТБ.